Привіт, друзі! Сьогодні світ у умовах змін, які відображаються не лише на соціальних комунікаціях і технічних новинках. Сьогодні важливим є сприйняття людиною себе та своєї мети. Секрет будь-яких досягнень успішної людини – труд та невпинне бажання саморозвитку. Але навіть в успішних та сильних людей бувають труднощі, які можуть вибити з колії. В таких випадках, щоб повернутися на злітну смугу успіху, потрібно не лише бажання, а й мотивація. Реалізація власних вмінь, бажань та мрій має бути основою мотивації будь-якої людини. Також у кожного можуть бути власні фактори мотивації. Когось мотивують гроші, когось – почуття. У когось аналітичний склад розуму складає окрему формулу вдаваної мотивації. Хтось хоче бути кращим за інших і мотивує себе саме цим. Головне – не впадати в депресію, не здавати позиції. Мотивуйте себе кожного дня, кожну хвилину. Життя – це рух. Щоб бути успішним, треба знаходити не тільки мотивацію для себе, а й мотивувати інших. Будьте уважними, прислухайтеся до своїх думок та мрій. Мотивуйте себе та тих, хто допомагає вам у досягненні мети. Будьте успішними. Щастя є!